знаєте, дуже прикро, що цього не зробила Служба безпеки України за всі 3 роки, коли йшлося про його можливу співпрацю із ФСБ, це російський громадянин. Ми бачили всі ці переписки Столярової і тому подібної, як це все відбувалося, як відбувалися ці вказівки. Це людина, не секрет, в журналістській спільноті, які вказівки вона давала, які надиктовував, власне кажучи, меседжі про різних політиків, які, як правило, проводять проукраїнську політику, пан Шувалов, російський громадянин. Це, власне, людина, яка була провідником на українському телебаченні, на українському телеканалі російських інтересів. Але в даному випадку видворення відбулося силами Державної міграційної служби. І це говорить про те, що СБУ була неспроможна це рішення провести, але все-таки за певні порушення, які були виявлені сьогодні, йому буде заборонено в'їзд в Україну. І це означає, що на одного російського ідеолога в українській політиці і в українській журналістиці буде менше. Я думаю, це позитив.